Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького відбувся черговий випуск офіцерів-прикордонників. Цього разу у виші підготували 126 випускників, 50 з них – слухачі-магістри, 76 – військовослужбовці за контрактом, які отримали дипломи бакалаврів. Своє свідоцтво про закінчення навчання отримала й Ірина Бодалюк. Вона майже 9 років несе прикордонну службу. Каже, обрала професію військового через свого хресного. Рідні тільки підтримали такий вибір жінки. Наразі Ірина служить в Мукачівському прикордонному загоні. У мене колись ще при Радянському Союзі хресний служив в армії, і вже як так сталося, що то пішла по його стопам. Спочатку вони якби були проти такого. Ну і настояла на своєму, сказала, що хочу служити і буду служити. Це тепер у мене диплом буде бакалавра, спеціальність правознавство. А по закінченню я як перебуду, от ще поки що не рішила, що далі воно буде для мене в житті складати. Привітати офіцерів-випускників приїхав перший заступник глави Державної прикордонної служби України Василь Серватюк. Він зазначив, випускники Національної академії Держприкордонслужби показали себе справжніми професіоналами, а географія їхньої подальшої служби охоплює усі рубежі країни. Це і Луганський прикордонний загін, це і Краматорський прикордонний загін, це і Донецький, Маріуполь, це АОВ Краматорськ, це відділи, які виконують Мар'їнка. Відомий вам більше як КПВ Мар'їнка, да, який основним із пропускних пунктів, який забезпечує на Донецькому напрямку пропуск громадян України з тимчасово окупованої території і який найбільше обстрілюється. Багато випускників іде для виконання завдань на західному кордоні. За 3 роки збройного конфлікту на сході країни втрати серед прикордонників склали майже 70 чоловік. 14 з них – випускники Національної академії Держприкордонслужби. Це і народний герой генерал-майор Ігор Федорович Момот, це і Женя Пікус, і багато-багато інших, на жаль, наших випускників. Випускників, які проходять службу в Національній гвардії, які проходять службу в Збройних силах України, які віддали своє життя. Полеглих військових в зоні проведення антитерористичної операції вшанували хвилиною мовчання. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.